Добрий день, шановні колеги, друзі. Я всіх дуже рада бачити. Я знаходжусь у чудовій країні Бельгії. Ми вдячні владі Бельгії, всім бельгійцям за підтримку та допомогу. Зараз знаходжусь у невеличкому місті Вільсаль. Ми тут вивчаємо французьку мову. До речі, хочу сказати, що у Бельгії 3 державні мови – німецька, нідерландська та французька. Bonjour chers amis et chers collègues, je suis ravie de vous voir. Aujourd'hui je me trouve dans le magnifique pays qui est la Belgique et nous sommes très reconnaissants à le gouvernement belge et à tous les Belges pour l'aide qu'ils nous apportent. Maintenant je suis à la bibliothèque de la petite ville de Vielsheim. À Vielsheim nous étudions le français. Je dois vous dire que la Belgique a 3 langues nationales. C'est l'allemand, le néerlandais et le français. Наближається 30 вересня, Всеукраїнський день бібліотек, наше професійне свято. І я вирішила завітати до бібліотеки міста Вільсам, познайомитись з колегами, поспілкуватися і, до речі, попрактикувати свою французьку мову. І мені це вдалося. Bientôt, c'est la fête nationale de la bibliothèque en Ukraine. Et à cette occasion, j'ai décidé que ce serait bien de faire connaissance et de communiquer un peu avec nos collègues belges. Et j'ai réussi à le faire. Nous nous trouvons à la bibliothèque où nous allons un peu pratiquer le français. А зараз я хочу представити працівника бібліотеки міста Вільсам, пані Летісію. Maintenant, je vous présente le bibliothécaire local, c'est Madame Laetitia. Bonjour, bienvenue à Vielsheim. Добрий день, добро пожаловать до Вільсальму. Ошонте. Трошки практикуюсь французькою. Хочу сказати, що ми з пані Летісією проведемо невеличке інтерв'ю. А спочатку я розкажу про нашу бібліотеку читачам міста Вільсаль. Я працюю у Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Володимира Короленка. Завідую відділом документів із гуманітарних наук. On va faire une petite interview. D'abord, je vais dire quelques mots de moi-même. Je travaille dans une bibliothèque scientifique universelle de la région de Tchernigov. La bibliothèque est nommée à l'honneur de Korolenko. Je suis responsable des secteurs de documentation et des sciences humanitaires. On va faire une petite interview avec Madame Laetitia, mais d'abord je vais dire quelques mots à propos de moi-même. Je travaille à la bibliothèque scientifique universelle de la région de Tchernihiv, nommée Korolenko. Je suis responsable des secteurs de documentation et des sciences humanitaires. Бібліотека заснована у 1878 році групою освічених інтелігентних людей міста Чернігова. Бібліотечний фонд складає 800 тисяч примірників. До війни працювало 10 відділів. А зараз, на жаль, працює тільки 2. Сподіваюсь, що після війни наша бібліотека запрацює наповну. Notre bibliothèque a été fondée en 1878. Le fonds de livres de bibliothèque est de 800 000 exemplaires. Avant la guerre, la bibliothèque a fonctionné en 10 secteurs. Malheureusement, maintenant, il n'y a que 2 secteurs qui sont fonctionnels. Et j'espère de tout mon cœur qu'après la guerre, notre bibliothèque va travailler et fonctionner en toute son ampleur. Директор бібліотеки
Ліфіренко Інна Михайлівна. Вона ефективно керує нашими всіми відділами вже більше 20 років. Le directeur de notre bibliothèque, c'est Inna Mikhaïlovna Alefirenko. Elle dirige notre bibliothèque depuis 20 ans déjà. А зараз, шановні колеги, ми переходимо до інтерв'ю з пані Летісією. І перше питання я б хотіла задати такого плану. Скажіть, будь ласка, коли була заснована бібліотека, пані Летісія? Maintenant, ce sera une interview proprement dit. Et la première question qu'on vous pose, chère Madame Laetitia, quand votre bibliothèque a été créée? En fait, ici sur la commune, il y avait 2 bibliothèques. Et puis en 1991, elles ont fusionné pour devenir une seule bibliothèque. Et ici, nous, on se trouve, donc, depuis les années 2000, la bibliothèque est ici. Avant, c'était un ancien cinéma. Donc, c'est d'autres aussi. У нашому місті було 2 бібліотеки. І потім в 91-му році їх з'єднали. І у цьому будинку бібліотека знаходиться з 2000 року тільки. А раніше тут було кінозали. Мерсі. На який віковий контингент розрахована ваша бібліотека? Pour quelle tranche d'âge votre bibliothèque est destinée? C'est pour tous les âges, des bébés aux personnes âgées. Для людей усіх віків, з дуже маленьких дітей до вже людей у великому віці. Скажіть, будь ласка, які напрямки роботи вашої бібліотеки? Dites-nous s'il vous plaît, quelles sont les orientations de travail de votre bibliothèque? Donc nous ici, on a beaucoup de romans, on a aussi des documentaires, donc de ceux aussi qui parlent de Vielle-Salle, sur la région, on a aussi sur l'histoire, la géographie, les arts, sur tout quoi. Ми тут маємо багато літератури, романів, також маємо багато історичних примірників і багато книг про історію Вієнсальма і нашого регіону. Є дитячі книжки, у нас є все. Мерсі. Який книжковий фонд бібліотеки? Quel est le fond de livres de la bibliothèque? On en a plus ou moins 25 000. Приблизно 25 тисяч книжок. Які заходи ви проводите саме у бібліотеці? Quel événement organisez-vous à la bibliothèque? On organise toutes sortes d'événements, on participe aussi à des prix littéraires avec le public adulte, le public des adolescents, le public des enfants. Par exemple, demain, on a une conférence zéro déchet. On passe aussi des films, par exemple dans le cadre du mois du doc. On a aussi des clubs de lecture. Значить, ми проводимо багато дуже різних заходів. Ми працюємо як конференц-зали, ми проводимо багато конференцій. Також тут проходять фільми, а також ми приймаємо участь у літературних преміях. Можете попитати. Хотіла б дізнатися, які саме літературні премії і на кого вони розраховані? On voudrait savoir plus sur le prix littéraire et pour quelle tranche, pour quelle branche, on va dire, il y a le prix littéraire. On a un prix littéraire, c'est le prix Vorzel, donc ça c'est pour les enfants, de la maternelle au premier, deuxième, secondaire. Et ça on participe avec les écoles. On a aussi le prix Farniente, ça c'est pour les adolescents.
Et une fois tous les 2 ans, on a le prix Horizon et ça c'est pour les adultes. Et ça se passe ici dans la province. Значить, для дітей є літературні премії, то з маленьких дітей до 2 класу. Потім є премії для підлітків і один раз на 2 роки премії для дорослих людей. І це робиться сумісно з провінцією Люксембургу. Організовується. Чудово. У нас в нашій бібліотеці теж є премія Глібова. Це наш байкар, людина, яка дуже цікаво в свій час написала свої твори. І раз на рік підраховуються претенденти найкращі і відбувається в нашій бібліотеці нагородження премії Глібова. Ils ont aussi dans la bibliothèque donc le prix littéraire. Et une fois par an, et là, la célébration et remise des prix à notre bibliothèque. Я хотіла б задати ще питання стосовно спільних якісь заходів нашої бібліотеки і вашої бібліотеки онлайн. Прикладом може бути читання, поетичні читання. У нас працює в нашому відділі поетичний бібліопростір А+. Чернігівські поети приходять, ми спілкуємося і читаємо вірші. Je voulais aussi vous demander si c'est possible d'organiser un événement online, par exemple, les poésies, lire les poésies. Chez nous, il y a un club poétique qui s'appelle A+. Et ce serait intéressant d'échanger les poésies, par exemple, si quelqu'un lit d'ici en français et nous là-bas en ukrainien. Oui, pourquoi pas. Це дуже добре, мерсі боку. Ще таке питання, а яким чином ви залучаєте читачів до бібліотеки? І чи має для вас важливу кількість читачів у бібліотеці саме? Бо для нас це має значення. De quels moyens vous attirez vos lecteurs? Est-ce que pour vous, le nombre de lecteurs a une importance? Parce que pour nous, c'est une importance. C'est important, mais ce qui est surtout important, c'est que les lecteurs qui viennent, ils aient du plaisir à venir et qu'ils trouvent ce qu'ils veulent. Par exemple, on a beaucoup de familles, alors on essaye d'avoir des bandes dessinées, des mangas, on essaye de faire plaisir à tout le monde. Так, для нас це важливо, але на нас це зовсім не впливає. По-перше, що ми намагаємося зробити, це зробити так, щоб наші читачі мали задоволення від читання, щоб люди сюди приходили з задоволенням і щоб вони знайшли те, що вони шукають. Дякую. А зараз настав час привітань. 30 вересня Всеукраїнський день бібліотек, тому наші бельгійські колеги з задоволенням привітають українських колег з професійним святом. Maintenant, c'est le moment de dire bonjour et souhaiter les bonnes fêtes à nos collègues ukrainiens qui vont fêter leur fête professionnelle le 30 septembre. C'est le jour national de la bibliothèque en Ukraine. S'il vous plaît. Bonjour à tous et bonne fête à tous les bibliothécaires d'Ukraine. Усіх вітаю і бажаю гарного свята всім працівникам бібліотек в Україні. Я теж в свою чергу хочу приєднатися до привітань з цим нашим професійним святом, побажати шаленого, стрімкого розвитку бібліотечної справи і щоб була така увага з боку обласної влади, суттєва матеріальна допомога. І вдячні були читачі, якомога більше читачів. Особисто кожному хочу побажати здоров'я, кохання, наснаги, доброго настрою
і щоб скоріше закінчилась війна, і наша бібліотека запрацювала, як завжди, дуже класно. І наприкінці трошки французькою. А плютрек, бонжурне. До нових зустрічей і гарного дня. Je me joins au souhait de notre collègue et je souhaite à tous les bibliothécaires d'Ukraine de bonne santé, bonne chance dans le travail, que tout aille bien, que la bibliothèque d'Ukraine se développe au mieux et que la guerre se termine au plus vite pour qu'on puisse travailler en paix. До нових зустрічей. À bientôt.